Для мене це як людина з особливими можливостями, особлива людина, отак я кажу. Інвалід для мене це образливо. Взагалі нормально, коли кажуть людина з особливими потребами, але я хотіла, щоб люди сприймали нас і мене як звичайних людей. Щоб не жаліли, щоб просто як звичайна людина. І все. Коли акцентують увагу на тобі, коли починають тобі хочуть допомогти, да, це приємно, але деколи це занадто. Ну, інвалідність – це поняття, яке еволюціонує. Інвалідність – це ті бар'єри, з якими ми зіштовхуємося. Вона може бути тимчасовою, тому що людина може отримати просто зламати ногу і опинитися деякий час в кріслі колісному, а потім вона може бути без інвалідності. І більше нас обмежує, і ми відчуваємо інвалідність тоді, коли для нас простір є бар'єрним, є недоступним. Ось це і є інвалідність. Але інвалідність – це не якась хвороба, це не медична модель, коли людину з інвалідністю вважають хворою. А в першу чергу людина, а вже потім її інвалідність. Another phrase about people with disabilities is like люди з обмеженими можливостями in Ukrainian. So it's usually like people usually say that phrase are not invalid. It's not common use. Like polite people don't use this. Так, я думаю, що мене можна назвати активісткою, тому що ще з шкільних років, коли я навчалася в школі, я завжди була лідеркою, я завжди була активісткою. Я боролася за свої права, за права інших. І коли я 27 років тому отримала травму хребта і опинилася в кріслі колісному, я зрозуміла, що я буду боротися за права людей з інвалідністю, для того, щоб покращити їх становище, для того, щоб інтегрувати цих людей в суспільство, щоб вони були також частиною нашого суспільства і могли повноцінно і гідно жити в нашій країні. Ну, враховуючи те, що в нашій країні війна, то найважливіше завдання – це допомога людям в усіх направленнях. Це і для того, щоб вони отримали медичні послуги, різні послуги, соціальні послуги, психологічні послуги, і надання різної консультації, юридичної, правової, інформаційної просто консультації. Це і допомога внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю, їхнім родинам. Це і допомога тим інституційним закладам, в яких знаходяться люди, які потребують цієї допомоги. Ну, в першу чергу, це допомога людям для того, щоб вони могли
подолати усі ці труднощі, з якими вони стикаються зараз в умовах військового часу. Наша організація є членом Національної асамблеї людей з інвалідністю України, і ми зустрічаємося на багатьох заходах, де збираються організації і інших областей з усієї України. І тому у мене багато партнерських організацій на Сході і людей з інвалідністю, які особисто знають мене і звертаються до мене, хоч у нас організація обласна, але вони звертаються до мене з питаннями, щоб я допомогла вирішити ті питання, з якими вони стикнулися в інших областях. І завдяки проектам, які ми реалізуємо, ми можемо надати їм фінансову допомогу на банківську карточку, продуктові набори або засоби гігієни. І я дуже тішуся, що у мене є така можливість. Іноді вони просто звертаються за якоюсь консультацією, порадою, і я так само можу їм підказати, до якого представника в їхній області вони можуть звернутися. Це якщо казати про тих людей, які живуть там на Сході. Але багато зараз під час війни, багато людей з інвалідністю перемістилися зі східних областей і в нашій області, західній, в нашій Чернівецькій області також є такі люди, які мене знайшли і з якими я постійно розмовляю, запрошую їх на наші заходи, і на онлайн-заходи, і заходи, які проходять офлайн, і співпрацюючи з іншими там міжнародними організаціями, у них дуже багато різних там також ініціатив, які підтримують внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю. І тому я постійно доношу їм цю інформацію, допомагаю, підтримую. І у нас є така тісна з ними комунікація. Ну, вікна трясуться, коли танками тут проводять, тільки що до обіду проводили оточення. То тут вікна тряслися, як. Так думаю, старі вікна повилітають ще. Без вікон лишуся. А так стріляють до другої ночі, а можуть і цілу ніч стріляти. Да. От зараз обід попали. Ну, зараз вийдете, може, вже з обіду не вийдете. То. Вже навіть з третього села, вже через 3 села дзвонять мені, кажуть, бо що це у тебе так гупає, бо ми аж сюди чуємо, як ти там живеш? Я кажу, ну де мені жити? Якщо нема. Був би вибір, то да. Кажу, куди підеш? Надо з собою носити. І відсмоктуючи салфетки. Так більше йому відео потрібно зараз знімати, чи що? Це якщо б ми його не виносили на двір туди, то б було супер складно, так? Йдемо на двір, подивимося на туманчика. Де? Хочеш побачити туманчик? Давай його просто дуже рядко. Ножки. Захворів він в 1 рочок,
гострий вірусний енцефаліт переніс. Після енцефаліту він 7 днів був у комі, ніхто з лікарів не давав гарантії, що він буде жити. Слава Богу, живий, йому вже 18 років минуло. Після цієї хвороби у нього почались проблеми зі здоров'ям, він став нерухомий та почались дуже сильні напади епілепсії, які, на жаль, до сих пір тривають. Але слава Богу, ми тримаємось. Підтримка, яка у нас від держави, ми отримуємо соціальну допомогу, це 7 тисяч гривень пенсія Андріана. Це приблизно виходить десь 170 євро на місяць. Це дуже мало для нас, не вистачає навіть на їжу. З початку війни ще більш все подорожало. Дочекаємо нас. А так поки що ходиш. Бос. Тоді ми сядемо. Туманчик. Ну, бачиш, не здоров'я з тобою. Побачив свого Андріанчика, так? У такий важкий час сьогодні дуже важливо підтримати хлопців, ті, які на передовій, ті, які відстоюють кордони нашої країни. Тому волонтерський центр, який розташований в громаді, двері якого завжди відкриті для таких хлопців і відкриті для тих потреб, які сьогодні затребувані. Це є одяг, це є взуття, це є і медикаменти, це є продукти харчування. Я дуже вдячна волонтерським центрам, нашим друзям-європейцям за те, що цей центр може існувати і може забезпечити потребу наших військових.
Ну, звичайно, що питання дітей, молоді, людей старшого віку, ті, які мають обмежену дієздатність, вони, звичайно, що потребують соціуму на рівні з усіма людьми. Це є проблема багатьох років і проблема усіх громад України, тому що дати можливість людям соціалізуватися в суспільстві і щоб з тобою рахувалися як з рівноправною людиною, це однозначно дуже є витребуваним і дуже є популярним. Але не кожна громада сьогодні в змозі надати таку послугу таким громадянам, щоб вони себе відчували рівноправними. Ми, коли обирали напрямок розвитку, пріоритетний напрямок розвитку в нашій громаді, що саме ми хочемо запропонувати людям, і коли ми визначилися, що на першому плані це є соціальний напрямок, ми, звичайно, зрозуміли, що ми маємо не однобоко, а різносторонньо котити цей м'ячик по дорозі життя для того, щоб всім було комфортно. Щоб завершилася війна і наші хлопці повернулися з війни, і їм теж буде потрібна реабілітація. Тому ми розробляємо такі плани, де ми поділимо категорії молоді, дітей, дорослих, старших людей, для того, щоб вони могли отримати цей такий набір послуг. Звичайно, що до війни це було зовсім інше бачення, бо ми працювали, скажімо так, ми планували завтрашній день, ми могли подумати і зреалізувати те, що ми, скажімо так, не потребувало великих коштів. Сьогодні ми так говорити не можемо. Ми говоримо про нагальні потреби, ми говоримо про тих, хто там на війні, ми їм допомагаємо. Ми допомагаємо тим, хто вже на прикрість отримав інвалідність під час війни. Ми левова частка займаємося такими людьми. А от ті, хто тут на волі, хто проживають у своїх домашніх умовах, ми не забуваємо про них. Просто перелік таких послуг трошки зменшився. Ну, звичайно, що ми сьогодні, весь світ сьогодні з нами, і ми чуємо, розуміємо і бачимо, хто протягнув руку допомоги. І ми дуже надіємося, що при завершенні війни ми не залишимося сам на сам з вирішенням своїх проблем. Це просто буде неможливо відбудувати, повернути і надати послугу реабілітації всім, хто є нужденний. І в першу чергу це є наші воїни-захисники. Я розумію в межах своєї громади, що цим людям прийдеться пропонувати санаторії, клініки, психологічні послуги, де хлопці будуть звикати до нормального, звичного життя і де вони зможуть потрохи забувати то жахіття. Тому поки що розробляється дана програма така в нашій громаді. Ми передбачаємо і будемо планувати у нашому бюджетному видатках наших такі десь якісь часткові компенсації. Ну і надіюсь, що наші партнери, країни Європи, які пропонують свої фінансові послуги, нам у цьому допоможуть, щоб ми могли цих хлопців повернути до нормального життя. Я, скажімо так, я був на своєму транспорті, тільки я випив, і я не хотів сідати за руль. Він також був. Ми грали, скажімо так, камінь, ножниці, бумага. Скажімо так, я виграв, я сів збоку. Машину залишили ми там, тобто, на парковці, де ми сиділи. І це була одна пряма затяжна, де кожну передачу ми, скільки йде машина. І я пам'ятаю тільки чорну картинку, темноту в очах, свист резини і реанімація. Через деякий час, за рік-два часу спілкування з самим собою, я зрозумів, що треба брати себе в руки, і треба працювати над собою, треба починати жити заново, тобто і творити себе заново. Це було так, як, скажімо так, в деякій мірі переродження, якось мені так здалося це.
go. Наша кухня, де ми творимо чудеса з їдою і все. Столова. Моя право Ірина. Ну і сам будинок, тобто коридор, наша спальня. Тут ми спимо і відпочиваємо. Саме тут ванна кімната, тобто, скажімо так, нічого такого особливого не перероблювано, тільки там стілець, правда була тільки у нас душова кабінка, ми переробили на ванну. Стілець, туалет і умивальник, все такого. Ну і основним, скажімо так, чим я можу похвалитись, це мій зал. Зал за сумісництвом це і масажний кабінет, тобто в такому от плані, тренажерний зал і моя маленька майстерня. І ми хочемо перебудовувати нашу державу, і я особисто хочу зробити для інвалідів, тобто безбар'єрність, доступ до всього, тому що на даний момент у нас з цим дуже велика біда. І хочеться дуже велике бажання є працювати, допомагати людям, хто є на візках з різними травмами, з цим усім. Скажімо так, хлопці, коли вони йшли туди, на війну воювати, я зрозумів, що мені треба теж щось робити. Я хотів допомагати, хотів бути корисним цьому світу. І тоді я взяв себе в руки і почав творити, почав шукати, звертатись і знайшов, скажімо так, вийшов на центр реабілітації. І тому завдяки цьому центрі я вже себе тут, я в ньому себе знайшов, і я зрозумів, що я можу допомагати. Я розумію, що хлопці, які будуть звідти вертатись, будуть різні ситуації, і допомагати людям, які в такому стані, так як я. Тому що для мене, я бачу, які в мене проблеми, я розумію, що ці проблеми також і у других людей. Але стереотип старий, що тобто колясочників, люди, які з якимись травмами, які на колясках, які ходять з милицями, вони зазвичай сидять вдома, їх не видно. А я хочу цей стереотип змінити. Вони мають бачити світ і мають розвиватися. Ich unterrichte Deutsch hier in meiner Schule in Malatenzi. Vor 30 Jahren habe ich dieselbe Schule beendet und ich arbeite hier schon mehr als 25 Jahre. Die Schüler in unserer Schule sind sehr verschieden. Hier lernen wie Jungen, auch Mädchen, alle zusammen, und es gibt auch Kinder mit Behinderungen. Ja, einige von ihnen sind sie lernen zu Hause sozusagen, und die anderen gehen zur Schule. Meine Tochter Nadia, die wird im September dieses Jahres zur Schule gehen. Sie ist auch ein behindertes Kind und sie wird in der Schule lernen. Sie wird inklusiv
lernen. Das heißt, sie wird in der Schule mit den anderen Schülern zusammen, aber sie wird eine individuelle sozusagen Helferin haben, die ihr helfen wird, alles Nötige zu verstehen und zu lernen. Wenn der Luftalarm beginnt, wenn wir den Luftalarm hören, dann gehen die Schüler in den Schutzkeller. Die kommen von oben, von dem ersten Stock und von dem Erdgeschoss und gehen hier in den Bombenkeller. Das dauert nicht sehr lange, das dauert ungefähr 30 Sekunden oder bis eine Minute. Wahrscheinlich unsere Schüler sind schon daran gewöhnt. Jede Woche haben wir 2 bis 3 bis manchmal bis 4 Luftalarme. Und ja, wenn wir den Luftalarm hören, packen die Kinder ihre Ranzen, ihre Schulsachen packen und gehen in den Bombenkeller und sie machen das ganz schnell. Jemand möchte am Leben bleiben und unser Bombenkeller ist hier. Die Kinder verbringen hier ziemlich viel Zeit. Der Luftalarm kann bis 3-4 Stunden dauern, bis 5 Stunden dauern. Sie können hier auch sitzen, sie können Schach spielen, sie haben Flaschen mit Wasser, sie können Wasser trinken. Ja, die Jungen oder die Mädchen können auch Tennis spielen. Ja, die Zeit ist ziemlich lange und sie müssen etwas tun hier wegen der Luftalarme, während der Luftalarme. Und das ist so. Leider ist es so bei uns in der Ukraine. Die Schüler während dieses letzten Jahres sind sozusagen älter geworden. Wahrscheinlich nicht mehr zielbewusster, aber sie wissen, dass in jeder Minute etwas passieren könnte. Und sie sind lockerer geworden sozusagen. Ich weiß nicht warum, aber wahrscheinlich dadurch, dass sie mehr Verantwortung auf sich nehmen und sie sind älter geworden, wenigstens innern älter geworden. Aber im Grunde genommen sind sie dieselben Kinder mit ihren Fantasien, mit ihren Ungehorsamkeit, mit ihren Schwächen und mit ihren Stärken. Und ja, die Kinder sind Kinder, egal ob es Krieg ist oder Frieden.
Usually I woke up at 7, then I just put on my clothes. I had a breakfast, then I put on my clothes, and we just went to university, usually by car. Always by car, because I can walk. I can't walk on myself, so I need help, and my mother and father helps me to go to university. And then when we come to university, I have lessons, and my mother or father wait in for me, and then we just come back home. Usually my mother come with me to university and help me to cope with difficulties. If we compare the world and the people and their awareness of this problem a couple years ago and now, it's like changed in the better side. I went to usual school where people without disabilities study, and I have no problem. I had no problems with communication, so they respected me always. So I have an idol. His name is Nick Vujicic, and he has no arms, no feet, and just live like ordinary person. He has a wife. He has children. So it's like my idol, because I also want to start a family in some time after I graduated from university and achieved some heights achievements in my field, in my profession. After that, I want to start a family, and I think I will be successful in this field also. So, because family is the most important thing in our lives, especially our parents, our upbringing. It plays a great role for people's life, in the future. And also, I want to say thank you for my parents, that they spent a lot of times, especially to go with me at the university, because they believe in me that I achieve some good results, and they aware of some situation that I must have this education to earn a living, so yeah. Звичайно, це спонукало 18-річчя Романа. Йому ще не виповнилось 18 років, але я ж розуміла, що життя Романа закінчується домашнім заняттям, тобто що він буде проводити весь час вдома. І мене це дуже лякало, як воно має бути насправді далі. І ми, батьки, вже разом зустрілися і всі об'єдналися в таку групу, щоб створити для соціалізації наших дітей якийсь соціальний простір.
Зараз ми знаходимося на будівництві нового центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Це будівництво, тут була раніше маленька школа, а зараз це будівництво буде закладено саме для центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю. Тут будуть 3 напрямки реабілітації, тобто це є напрямок фізичної фізкультури, напрямок профорієнтації та соціальний напрямок. Можливо, я похвалюся, але думаю, що ми є і прикладом для України, тому що саме зараз на Буковині будується, тобто йде реконструкція цієї будівлі Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Це є приклад, тому що такої будівлі в Україні немає, такого центру немає на Буковині. Це буде вперше. Мене звати Саманта, мені 25 років. Зараз на даний момент я працюю у центрі допомоги життю соціальним працівником. Також допомагаю у кафе, горнятко, готую каву. Ну, не скажу, що це легко в Україні, тому що тут багато чого не пристосовано для людей з інвалідністю. Але дуже впливає те, що у тебе є рідні і близькі люди, які біля тебе, які тебе завжди підтримують. Десь щось скажуть, що ти робиш щось не так. Мені повезло, у мене є найкращі родичі, мама, бабуся, дідусь, які мене підтримують. А рідний брат, це взагалі, він виріс у таких обставинах, і він знає, як це, він це розуміє, він поважає, він сюди дуже любить приходити. Він разом з моєю мамою проводить майстер-класи по шиттю, йому це теж дуже подобається. Взагалі, треба бути дуже сильною, щоб це витримати, скажімо так. Але саме перше, це треба у собі. Сприйняти у собі, що ти така, і треба з цим жити. І жити так, як ти бажаєш це жити. Не закриватися у собі, не сидіти в 4 стінах, а розвиватися і йти вперед. Наприклад, зараз до 18 років є більше можливостей і більше установ, де можуть діти розвиватися і ставати кращими, а після 18 років, на жаль, їх немає. Майбутнє, перше, це мрія, це кожного нашого українця зараз, це перемога, найшвидша перемога. Але ми знаємо, що ми тут, і перемога буде скоро, і наше майбутнє буде найкраще в Україні, з усіх країн. I want to become interpreter and translator and maybe work at some IT company. And also, I'm about to open my English school, you know. Хотіла би дуже побувати за кордоном, в різних країнах, побачити їхню культуру, відчути, як вони живуть своїм життям. Мрії. Насамперед я хочу побачити Європу. Я за 27 років ніде не був. Ми з Іриною тільки недавно побували в Румунії. Ну, Румунія, скажімо так, вона недалеко. Так, я знаю, як може бути в цивілізованому світі, як воно повинно бути. І я хочу цю цивілізацію принести сюди. Ich habe so ein Gefühl, es wird alles gut mit der Ukraine und mit meiner Tochter auch. Тому що ми маємо робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу, щоб скоріше був мир в нашій країні, і ми жили в щасливій, мирній, вільній країні, нашій Україні.